Патріот та справжній українець – так описує Кобзаря голова студентської ради Хмельницького національного університету Вікторія Рудик. Тому встановлення погруддя – ще один спосіб віддати шану великому українцю. Сьогоднішній захід, я думаю, що дуже в великій мірі підтримує студентство, тому що відкриття погруддя Тараса Григоровича Шевченка буде завжди вшановувати його пам'ять не тільки на 9 березня, а також на кожного дня, коли студенти будуть його бачити в своєму університеті. Ідея створення погруддя виникла на засіданні ректорату. Макет бюсту розробляли педагоги вишу разом із студентами спеціальності дизайн. До Шевченківських днів ми думали, як його відзначити, і вирішили все-таки встановити погруддя, а потім уже додавить і інших українців, і інших знаменитих людей, щоб зробити таку алею знаменитих наших українців. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.